Доброго ранку усім, хто уже прокинувся і приєднався до нас. Ви дивитесь новини. Вчора ввечері близько 21 години працівники швидкої виїжджали на виклик на вулицю Каміну у Тернополі. Там невідомий бризнув з балончика 70-річному чоловікові в очі. Медики зафіксували у травмованого хімічний опік і доправили його в обласну лікарню. І о 23 годині лікарі виїжджали на вулицю 15 квітня. Там 51-річного чоловіка побили невідомі. Від госпіталізації він відмовився. Про це нам повідомила черговий лікар зміни Вікторія Андріуці. За її словами, цієї доби по області швидку допомогу викликала 433 рази і по місту 155 разів, в основному через біль у серці або тиск. Загалом за ніч по місту госпіталізували 10 осіб. Вісімдесят нових парт отримали першокласники двох тернопільських шкіл. Це 2% від необхідної кількості. Загалом для перших класів міста потрібно 3053 парти. Поки що 50 завезли до 17-ї школи і 30 до 3-ї. Директори шкіл, уклавши угоди з виробниками шкільних парт, очікують своєї черги на їх отримання, повідомила заступник начальника міського управління освіти і науки Олена Пельвецька. За її словами, до грудня усі першокласники міста мали б отримати нові парти. Про те, як навчаються першокласники за новими партами у тернопільській школі номер 17, дізнавалась наша кореспондентка Світлана Шумна. Ми зараз знаходимося у 17-й школі, у 1-му А-класі. Бачимо, діти працюють за новими партами, які створені відповідно до стандартів нової української школи. Тут 19 дітей, і кожен з них має своє індивідуальне місце. Дітеньки, вам зручно сидіти за новими партами? Так. Пригадаємо правила сидіння за партою. Спинка рівненько, ніжки на землі, так? І ручки на парті. Для першокласників надійшло до нас 60 комплектів парт і стільців. Нам, правда, стільки не потрібно було, бо ми брали з запасом, використали 50, так як у нас 49 учнів у перших класах, 10 парт ми віддали на потреби інших шкіл. Але парти прийшли до нас в перший тиждень навчання дітей у школу, це 6 вересня, і вже кілька днів діти насолоджуються за цими робочими, барвистими, гарними місцями. Нові парти яскравого кольору мають поличку для книжок і зошитів, місце для олівців, гачок для рюкзаків. Першокласниці Марта Шкварко і Діана Паук задоволені таким навчальним місцем. Цей парт дуже класний колір. Ще вона мені подобається, бо вона нова. Дуже зручно і дуже гарна парта. І тут навіть можна складати щось з цього ліку. З індивідуальними партами можна експериментувати, по-різному розташовуючи їх у класі. Парта зручна тим, що можна в різну форму її будувати, працювати як в групах, так і у парах. І дітям зручно, тому що вони сидять один до одного обличчям. І навіть зручно, мені здається, вчителю проходити і допомагати учням у їхній роботі. Це перший Б. У цьому класі 30 учнів. Класний простір заповнений. Парти мобільні, але так як за новою програмою потрібні осередки, для їх облаштування в нас трошки замало місця в класі, тому недолік в тому, що парт багато, а класи маленькі. Мені подобається писати за партами, як Анна Іванівна дає завдання. І ще малювати. За цим партами дуже зручно вчитися і дуже зручно читати і писати. Вартість такої однієї парти для нової української школи – 1347 гривень, розповіла заступник начальника міського управління освіти і науки Олена Пельвецька. 70% платить держава, 30% – з місцевого бюджету. Загальна сума визначалася з кількістю учнів по прогнозному нашій мережі. Тобто десь в розмірі 3053 учні ми забезпечували сумою по 1347 гривень на одну парту. Спочатку були парти і по 1100, і по 1200, але з вересня місяць попит зростав і парти збільшувалися в ціні. Тому є можливість школам доплатити з своїх кошторисних призначень
суму, яка буде перевищувати 1347 гривень на одного учня. У нас розписано основний завіз парт і виготовлення – це вересень-жовтень місяць. Вже кілька шкіл є на листопад і на грудень розписані. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини. І як нам повідомила начальник обласного управління освіти Ольга Хома, до шкіл Тернопільської області привезли 5580 парт, а це 62% від необхідної кількості. Два артилерійських снаряди часів Другої світової війни виявили працівники пожежно-рятувальної служби на Тернопільщині цієї доби. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з цивільного захисту населення Ярослав Скалецький. За його словами, вибухонебезпечні предмети знайшли у селі Скородинці Чортківського району і у селі Лопушинці Зборівського району. Наразі їх передали працівникам піротехнічної групи і сьогодні упродовж дня їх знешкодять. Сьогодні в Україні відбудеться прем'єра фільму «Коли падають дерева». Допрем'єрний показ стрічки відбувся у Тернополі вчора. Це перша повнометражна робота українського режисера Марисі Нікітюк «Стрічка» – результат спільного виробництва України, Польщі і Македонії. У фільмі йдеться про молодих людей, які намагаються знайти своє місце у світі, розповів продюсер картини Ігор Савиченко. Майже усі актори, які виконують головні ролі, знімались у кіно вперше. Бюджет фільму – майже 800 тисяч євро. Світова прем'єра стрічки «Коли падають дерева» відбулась у лютому цього року. В Берліні у нас було десь 1900 глядачів. Це професійний глядач, які звикли ходити на фільми з усього світу, на якісні фільми. І ми були у конкуренції з дуже, скажімо так, зірковим складом авторів. І глядач там сприймав нас дуже добре. І от наразі зараз ми виходимо в прокат, а до прокату, ну, важко порахувати, ну, точно вже десь 12-15 тисяч глядачів у нас подивилися за кордоном. Прототипом однієї із героїнь фільму «Дівчинки Вітки» частково була сама сценаристка, каже Марися Нікітюк. У 2013 році був готовий перший варіант сценарію, написала. Фактично, це таке хитросплетіння, ну, як це часто буває, підсвідоме хитросплетіння з того, що мене тривожило в мене оточуючому соціумі, в навколишньому і в уявленні про те, як все мало я би бути. І також моє спогади про те, про моє дитинство, скажімо, тому що в маленьку Вітку я одну з героїнь закладала певні спогади з власного дитинства. І на цю годину у мене все. З оновленим інформаційним випуском чекатиму вас тут о 8:30. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити.